Ну, принаймні, основні пам'ятаю назви 100%. Текст сам, на жаль, ідеально не повторю. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш силу, маєш крила, є куди летати. Полетів би за тобою, та хто ж привітає? Знаєте, туга за рідним краєм, Шевченка. Чи вам ще почитати? Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Україні милій. Все, що знаю. І буде брат, і буде мати, і будуть люди на землі. Мені 13 минало, і пас ягнята за селом. Мені 13 минало, і пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так весело було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. І знаю ще, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, співають, ідучі дівчата. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі. Кохайтеся, чорноброві, та модними москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами.